Привіт! Ти на каналі «Прагаавто». Сьогодні у нас дуже гарний випуск, адже у нас в салоні представлено комплектацію Cadillac Sportline. Саме цей автомобіль має 2 літри дизель на 150 сил. Також Sportline можна замовити з двигуном на 190 сил та 2.0 бензин, який має 180 сил потужності. Комплектація Sportline має деякі відмінності від інших комплектацій. А саме, глянцево-чорну решітку радіатора, дзеркала та молдинги навколо вікон. Також йдуть 19 диски кольору антрацит, спортивна накладка на бампері та імітація подвійного вихлопу. Також в комплектації Sportline йде Full LED оптика з адаптивним освітленням. Комплектація Sportline має також відмінності і по салону автомобіля, а саме спортивне кермо з пелюстками перемикання передач та підігрівом, спортивні передні сидіння, комбіновані обивці шкіра алькантара, електрокерування сидінь, стеля йде чорного кольору. Також в даному автомобілі замовлений панорамний дах, який досить непогано її доповнює. Також йдуть спортивні накладки на педалі. Додатково було замовлено цифрову панель приладів та максимальний варіант мультимедії Columbus. Входить аудіосистема Kenton з 9 динаміками по салону та сабвуфером в багажнику. Додатково до цього автомобіля було замовлено третій ряд. Цей автомобіль вже має власника, але я завжди готовий замовити для вас таку ж комплектацію у виробництво. Підписуйся на канал «Прага Авто», став лайки, чекаємо вас в автоцентрі «Прага Авто» на Кільцевій.